Позавчора ввечері Олександр Кірша під час зустрічі з виборцями облили Зеленкою. Ми це вчора показували, я не буду цього знову показувати, всі бачили. А що це? От ви скажіть. Знаєте, ви дуже, теж з Харкова. Мені дуже цікаво. У Львові Чорновіл. Чорновіл, так? Чорновол. Чорновол, перепрошую. Облили Зеленкою. Не Зеленкою, а фарбою. Фарбою. Яка різниця? Зеленою. Зеленка – це Харків. Облили. Зелена була. Це Харків. Зелена. Тільки добре. Зеленку. Власенка навіть купається в цій зеленці. Ну, це не зовсім що тут таке ще? 2% рейтинг. Або 1,5% рейтинг на округ. Кому він потрібен? Ви знаєте, у нас дуже люблять саме себе ображати, потім казати, нас влада б'є. Кому цей Кірш потрібен? Нікому він, окрім самого себе. І нічим більш, ніж зробити на себе замах, як Власенко робив, він не може зробити. Тому це дурня.